Пане президенте, дорогий Володимире, дуже дякую, що знову приймаєте мене у Києві. Це вже мій 8-й візит після жорстокого повномасштабного вторгнення, коли почалося жорстоке повномасштабне вторгнення в Україну. І цей візит відбувається у дуже важливий час, наближається зима. І Росія продовжує обстрілювати вашу цивільну енергетичну інфраструктуру. Кричущий і звірський спосіб, щоб спробувати і занурити вашу країну у темряву. І я сьогодні вранці, коли відвідувала ваші пункти незламності, бачила, наскільки рішучими є українці зробити все, щоб цього не сталося. І сьогодні я тут, дорогий Володимире, щоб сказати вам і людям України, що Європейський Союз тут для того, щоб допомогти вам із цим викликом, щоб у вас завжди було світло, щоб у людей завжди було тепло у той час, коли зима не за горами, і щоб продовжувала функціонувати ваша економіка у той час, як ви боретеся за ваше виживання. І перше, що я хочу сказати саме про це. Європейська комісія, як ви сказали, розробила спеціальний план на зиму для України, який я представила вчора у Брюсселі разом із Фатіхом Біролем, директором Міжнародного агентства з питань енергетики, який також стоїть на вашому боці. План комісії спирається на три пріоритети. Перший – ми ремонтуємо. Ми допомагаємо вам відбудувати те, що було пошкоджено російськими ударами. Ми плануємо відновити 2,5 гігавати вашої електроспроможності цієї зими. Це приблизно 15% ваших потреб на цю зиму, потреб України. Другий елемент – ми продовжуємо під'єднувати Україну до європейської електромережі. Ми експортуємо 2 гігавати електроенергії до України, це приблизно покриває 12% потреб України на зиму. І за цими двома напрямками, ремонт і під'єднання, ми покриваємо понад 25% потреб України на зиму. І це на додаток до власної генерації України. Тому третій напрямок нашого плану – це стабілізація. Ми плануємо забезпечити стабільний потік енергії по всій Україні, попри атаки Росії на велику інфраструктуру. Тому зараз ми відправляємо мобільні газові турбіни, сонячні панелі. І ми також з вами обговорювали питання, які стосуються захисту ваших електростанцій. Це пріоритети, які стосуються підтримки інфраструктури. І зараз, що стосується фінансування, ми надали принаймні 2 мільярди євро для забезпечення енергетичної безпеки. Це 2 мільярди в євро фінансової підтримки, і також йдеться про матеріальну підтримку від країн-членів ЄС, наприклад, 10 тисяч трансформаторів і генераторів, або, наприклад, зараз розбирається ціла ТЕЦ у Литві і по частинах передається Україні. І буде ще більше. Учора я дійсно оголосила пакет підтримки у розмірі майже 160 мільйонів євро для ремонту і для надання аварійного зимового обладнання. Частина цих коштів надходить від доходів від знерухомлених російських активів в Європейському Союзі. І це саме те, що ми маємо робити з цими грошима. Ми маємо змусити Росію платити за ті руйнування, які вона спричиняє. І тепер переходжу до другого, що я хотіла би сказати. Ми розуміємо величезні фінансові потреби, які створила війна. Вам потрібно підтримувати державу і функціонування економіки, і водночас ви маєте посилювати вашу обороноздатність перед лицем російської агресії. Ми вас підтримували у цьому з самого початку. Ми надали понад 118 мільярдів євро донині з боку Європи, але безперервні атаки Росії означають, що потрібна необхідна подальша допомога. І саме тому я рада оголосити сьогодні, що Європейська комісія прийняла пропозиції, які дадуть можливість Європейському Союзу надати Україні позику у розмірі 35 мільярдів євро із пакету, про який домовилася група семи. Це величезний крок вперед. Ми впевнені, що ми можемо дуже швидко цю позику Україні надати.
позика, яка підтримується доходами від знерухомлених російських активів. Дуже важливо, що ця позика буде передана безпосередньо у ваш державний бюджет. Це покращить макрофінансову стабільність України і також надасть вам значну фіскальну підтримку, яка вам дуже потрібна. Ви будете вирішувати, як найкраще використовувати ці кошти. Ви отримаєте максимальну гнучкість у тому, щоб забезпечувати ваші потреби. І це звільнить більше ваших національних ресурсів для того, щоб посилити вашу військову спроможність і захищатися, посилить можливості захищатися від російської агресії. Звичайно, найбільша ваша потреба – це підтримка для вашої армії і для вашої оборонної промисловості. Це третє, про що я хочу сказати. Навіть ще до того, як ми прийняли рішення про позику, ми почали передавати доходи від заморожених активів на військові потреби України. І цього літа ми вже передали першу частину у розмірі 1,4 мільярди євро. І, наприклад, наша країна-член Данія направила 40 мільйонів євро з цих доходів для України, і ці кошти були використані для того, щоб зробити замовлення в українських оборонних компаніях. Тому ми купуємо для України в Україні. І це від цього збільшується додана вартість цієї допомоги. Це ті кошти, які ми беремо фактично з кишені Російської Федерації, передаємо їх вашій оборонній промисловості. Зараз ми плануємо відкрити інноваційний офіс, оборонний інноваційний офіс Європейського Союзу. У Києві буде знаходитися відповідний персонал, і вони будуть отримувати підтримку із Брюсселя. Вони будуть залучати допомагати партнерству між українськими і європейськими оборонними компаніями. І ми дуже сподіваємося на те, щоб посилити наші зв'язки ще до того, як ви станете повноцінним членом Європейського Союзу. І це четверте, про що я хочу сказати. Це є і залишиться одним із моїх пріоритетів, також і на наступну каденцію. Я зараз готуюся до того, щоб очолювати комісію на наступні 5 років. І наприкінці червня ми зробили величезний крок вперед. Менше ніж 3 місяці тому було прийнято рішення на першій міжурядовій конференції. І це було підтвердження того, що Україна робить значні кроки у той час, як вона протистоїть російській агресії. І зараз наша мета за згодою країн-членів Європейського Союзу розпочати переговори щодо кластеру, який стосується основоположних прав, якнайшвидше. Ще раз дуже дякую, дорогий Володимире. Ми, на жаль, наближаємося до вже тисячі днів російської агресії, і ми із захопленням дивимося на незмінну сміливість України. І ми намагаємося відповідати цій сміливості нашою дружбою, солідарністю і забезпечення мирного майбутнього для України і для Європейського Союзу. Слава Україні!